смачної країни. І тут смачна країна, я згадую про цього діда. Є вусатий Паша Зібров, думаю, так, поїду, і хай він мені щось приготує. Я вже дзвоню, маю телефон, кажу, так і так. Кажу, а це було таке, зима, не зима, ну сніг падав, грязюка. Він каже, ми зробимо козяче суфлє. Давай зробимо козяче суфлє. А я люблю такі всякі вибрики. В хаті неможливо знімати, бо там повний, ну, біднота. Навіть при моїй любві до креатива це аж занадто. Кажу, давай на вулиці, отут серед цього багна всього, розпалимо костюм, будемо, типа, хорошо, ми взяли типа, польовий варіант козячого суфлє, з козячого молока варили, вийшло знову смішно. Знову ми ходили в магазин з тою Марусею, чи з хто там, з Тимошенко, з Юлечкою, ходили в магазин за тим, за покупками, брали там масло чи яйця, що нам там треба. Та, пам'ятаю, що ми йдемо, ця, извините, сліда ставила там на дорогі, понімаєш? Сміємося, він з ними заходить в магазин. Це дуже смішний вийшов сюжет. І це в книжці цієї є «Козяче суфлі» в відділі Вінниччина. Ну, отаке запам'ятав. Потім про лежні розкажу. Теж моя улюблена історія. Теж із, бачите, через те, що я багато років працював на ТСН, в мене таких чудіків була ціла колекція. Із